Додаємо зараз скайп. І це Андрій Червень. Доброго вечора вам, пане Андрію. Добрий вечір. Командир 8-го окремого батальйону «Арата» Української добровольчої армії є з нами. Пан Андрій зараз проходить лікування від важкого захворювання, це онкологія. Пане Андрію, як ви себе почуваєте? Ми мусимо вас запитати, наші глядачі, які дивляться нашу програму завжди, також цікавляться вашим здоров'ям. Вітання вам усім. Почуваюсь бадьоро, так як хвора людина в таких ситуаціях. Маю там стандартний набір, там втрата ваги, десь втрата волосся. Так, не я перший, напевно, в цьому, і багато людей через це проходить. Борюся разом з друзями, разом з вами, разом зі всією Україною, борюся. Бажаємо вам перемогти. Ми сьогодні говоримо про рік Зеленського. Які у вас враження від президентського терміну, який от перший рік минув? Ну, я, напевно, така заангажована людина, бо Зеленський ніколи не був моїм кандидатом в президенти. Мій кандидат сидить у вас в студії, вітання йому. І тому десь для того, щоб відповідально відповісти на ваше таке запрошення в студію, я думав, шукав для себе відповідь, бо для мене було очевидно, кого ми обираємо, але так, щоб дивиться вас велика аудиторія, щоб їм донести цю ситуацію, які слова би я мав підібрати. І мені допомогло його вчорашнє звернення, чи там позавчорашнє, напевно, той фільм, який він зняв про себе. Допомогло в простому. Я побачив, що це зло для України. Що це велика трагедія для України в одному. Він програє Росії. У нього немає на порядку денному війни. В тому вигляді, як ми ту війну відчували, і як ми цією війною жили і живемо до сьогодні. Він слабкий. Він з пієтетом говорить про Путіна. Він має страх. І мене лякає то, що він є головнокомандувачем моєї країни, головнокомандувачем мого війська. І це є приговор для нього особисто і може стати приговором для України. Я крізь, як командир бойового підрозділу, крізь призму війни на все дивлюся. І розумію, в чому проблема нашої країни. Вона насправді перше, це в тому, що ми програємо русським. Ми починаємо їм програвати. Ми, росіяни, ціленаправлено 24 години на добу, 7 днів на тиждень працюють на знищення України. Так, у нас є корупціонери всередині країни, і ці такі безсовісні миші, які прогризають тіло країни, які корумповані, які продаються кожного дня, які грабують її. І вони з українським паспортом. Так, це є, нам з цим жити, і ще важко і довго бороти це все. Але справжнім злом, яке кожен день нищить нашу землю, сплять і бачать вони окупацію нашої землі, це є Російська Федерація. І мій президент, президент моєї країни, поступається у війні з ними. На порядку денному немає війни. На порядку денному війську немає війни, в СБУ немає війни. Вони думають про те, як відмазати там олігархат, вони думають про те, як заробити. І, до речі, такі підрозділи, які на передовій перебувають. І це біда, і це страшно. І цього я йому не пробачу, і буду все робити для того, щоб, ну, для початку українців переконувати, щоб розуміли, хто ворог, вони чітко розуміли. Бо ми, знаєте, ми накопали 1000 кілометрів окопів, забетонували багато дотів бетонами, але ми на 90% запустили русських до себе, вони в нас в ефірах. ЗІК, 112, Ньюсван, росіяни кожен день у нас перед очима. І монотонно, постійно проводять роботу по знищенню нашої землі. Зеленський програє в цьому. Зеленський слабкий. Зеленський не на своєму місці. Він погано з цим закінчить. Андрій, ви багато говорите про війну і, зокрема, про звернення Зеленського. Ну, як звернення? От цей фільм, який з'явився на багатьох телеканалах. Давайте послухаємо, що Зеленський говорить про війну, які його сподівання, а потім прокоментуємо. Пряма мова, Зеленський. Я впевнений в тому, що за мою каденцію ми закінчимо цю війну. Впевнений особисто. Я говорив, що я готовий чекати один рік, готовий працювати один рік. Якщо він не буде працювати, мінський процес, то ми будемо міняти тактику. Ми до цього готові. Рік ще не пройшов.
Андрій, як ви сприймаєте ці слова? Начебто, знаєте, людина хоче, але чи зможе, так? Людина хоче, але я не бачу кроків, які до цього наближають. Реформа війську, реформа Служби безпеки, мотивація і єднання українського народу навколо війни і розповіді про війну, кожноденна робота, яка би нас наближала до перемоги. Наша дипломатична робота за кордоном, залучення союзників – все програно, демотивовано. Військо демотивовано. Служба безпеки займається на порядку денному, війни немає, повірте. У них все є бізнес, впливи, але тільки немає війни і результату. А це основа всього. І його така щира віра в це, цього замало. Він повністю, він чим може відповісти Путіну? Своїми просто словами, своєю емоцією. Та ми ж бачимо реальні кроки. Ми бачимо, що підписує Єрмак з Кучмаком. Ми бачимо, кого вони призначали по військовій лінії радниками, які процеси вони проводили. Це просто безсовісно, знущально над тисячами жертв. І це мене болить надзвичайно.